з Кліщівки, окрім доріг і вулиць, які десь були, не залишилось майже нічого. То якраз обстріл такий серйозний був. Ну і я біжу по тому Іванівському від хати до хати, там, щоб не по відкритій місцевості. Іде жіночка з коляскою, з дитиною, то мені просто щелепа відпала. Підвалі, в якому там знаходилось більше 30 місцевих мешканців, їх просто всіх розстріляли. А там навіть йшло до такого, що пулемет в посадку, хто назад в розход. Щоб була перемога, звичайно, має бути побільше озброєння, мотивації, якби нам і так вистачає. Вже рік ми на Донбасі вбиваємо Перемога буде це розвал Росії в такому вигляді, в якому вона є зараз. Микола Зінько, 36 років, військовослужбовець 5-ї штурмової бригади, керівник Львівської обласної організації ВО «Свобода», призупинив діяльність з початком війни. Мер міста Рваруська 2015-2020 роки. Слава Україні та героям слава! Це проект «Говорить Великий Львів». Знаходимося ми не у звичному студійному антуражі, але ось такі. Я не хочу називати це словом декораціями. Ось це приміщення і ті речі, які навколо нас знаходяться, для нашого часу є дуже прикметними. Ми у львівському будинку воїна. І одразу представимо нашого гостя Миколу Зінька. На його фоні Донецький аеропорт. Фортеця, яка, на мій такий, знаєте, суб'єктивний погляд, стала першим етапом української героїчної боротьби за свої землі. Саме Донецький аеропорт, мені здається, мав би дати зрозуміти росіянам, якби в них трошки було більше розуму в голові, що так просто на українські землі приходити не варто і ніхто їх здавати не буде. Ну, але, на жаль, росіяни цього не зрозуміли і сьогодні ми маємо повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Другий рік триває війна. Микола Зінько, який служить у 5-й окремій штурмовій бригаді, екс-мер Рваруської. Ну, очевидно, що людина, яка мала вибір між тим, аніж я дуже обережно скажу, аніж допомагати війську як волонтер, і що також потрібно з рідної Львівщини, або поїхати на передову і, по суті, знаходитись, ви ж на нулі знаходитеся, правильно? Ну, плюс-мінус, розкажіть. Зараз ви у відпустці, але все-таки от ми поза ефіром спілкувалися, ви у Кліщівці, про це можна говорити. Яка там взагалі зараз ситуація? Що там взагалі лишилося? І чи можна говорити про існування Кліщівки як географічної одиниці вже зараз? Добрий день, вітаю. І якщо говорити про Кліщівку, ну, з Кліщівки, окрім доріг і вулиць, які десь були, не залишилось майже нічого. Це руїни будинків. І, на жаль, таких населених пунктів на Донеччині, саме де я перебуваю, є достатньо. Там ніхто вже не мешкає і невідомо, чи після війни це все буде відновлюватися. Адже окрім якихось підвалів, де ще ми маємо змогу сховатися, вибрати позицію, нічого там немає. Пане Миколо, розкажіть, а як ви опинилися на війні? Як все розпочалося, от коли почалось повномасштабне вторгнення? Тому що ви, як керівник Львівської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ну, зрозуміло, партія тоді зразу заявила, що припиняє політичну діяльність, але, ну, вибір точно був. Ну, окрім того, що призупинили, якби, діяльність, також були певні вказівки, що робити. Це організовувалась волонтерська допомога. На початку війни була вказівка партійцям, яка виконувалася. Ми приймали дуже багато якраз мешканців, які виїжджали з тих районів, де велися інтенсивні бої. І організовувалися якраз тоді ще в добровільчі формування. І 27 лютого я з побратимами, нас було п'ятеро, з тяжким трудом сіли на поїзд. Трошки було таке відчуття, коли на вокзалі тисячі людей і всі їдуть в одну сторону, а ти рухаєшся в іншу. І вже 28-го я був в Києві,
За 10 хвилин отримав автомат, ріжки і поїхали в напрямку Оболоні, бо де мав бути прорив. Тобто 28... А якась підготовка, щось було? У вас бойовий досвід взагалі до того був? Ну, до того я воював 14-15 рік у складі батальйону «Січ». Якраз були в Пісках, звідки було видно Донецький аеропорт, це підступи до Литовища. Тому досвід якби був, ще був один побратим Ігор Петренко, який воював в Азові, який також мав. Інші хлопці не мали, але за цих вже скоро 2 роки, я думаю, що можемо дати фори багато кому. А до речі, про перші дні і про мобілізацію. Дуже часто от перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації і от те об'єднання усіх українців десь от зараз, ці різні ситуації в світі, які відбуваються. Ну, коли ми говоримо про війну з Росією, яка має величезну кількість озброєнь, яка має артилерію, яка має авіацію. Ну, тобто, ви розуміли, знаєте, це навіть якщо з тим самим Ізраїлем порівнювати, коли в ізраїльську армію йдуть, ну, вони ж розуміють, що вони будуть воювати проти там терористів з там самострілами і патиками, умовно кажучи. Ви ж йшли на війну проти високотехнологічної, як би там не було, вона такою лишається армії світу, так? І було розуміння, що ну насправді ймовірність серйозно, я знову ж таки обережно скажу, ймовірність серйозно постраждати висока. Був у вас страх тоді, 27 лютого? Дивіться, в той час якраз лютневий, ну це більше були якісь рефлекси. Так, столиця в небезпеці і просто сіли і поїхали. Єдине питання, яке було, це чи буде зброя там, чи брати з дому. Так, в мене є зареєстрована зброя, я прихильник того, що для безпеки кожен має володіти вогнепальною зброєю. Тобто єдине питання буде зброя чи ні, чи треба з чимось своїм їхати. Відповідно, сказали так, і питання не стояло. Ну, ці перші дні це було без бронежилетів, без касок, тобто автомат і по суті все. Вже десь там якийсь тиждень-півтора, коли з-за кордону почали надходити якраз ці волонтерські засоби захисту, які вже тоді трошки були подібні на армію. Якщо говорити про ті позиції, де ви вже зараз служите, як ви там опинилися? Тобто спочатку бої під Києвом, потім це вже було наступний пункт? Потім було прийнято рішення товариством, яким ми були на Київщині, що треба вибирати підрозділ і йти. Відповідно, ми зголосилися, якраз формувалася, що тоді не бригада навіть, а полк, 5-й окремий штурмовий полк. І ми там у числі 20 чоловік зголосилися туди. Це був квітень. І в червні ми вже поїхали на Донбас. І відповідно там і перебуваємо дотепер без якоїсь ротації. Не знаю, чи це можливо в якійсь армії світу, щоб таке було, але ми розуміємо, що яка може бути ротація, коли тяжка ситуація на фронті. Пане Миколо, а можете пригадати от якийсь такий перший бій, який був з росіянами? Це щось було таке яскраве, що запам'яталося в пам'яті? Чи це така вже рутинна робота, яка триває і дотепер? І ну, справді розуміємо, що це вже великий час, і ті, хто там залишається з перших днів, це складно. Ну, якщо взяти, наприклад, Київщину, то запам'яталося бій за село Лук'янівка, це Барішівський район. Там ми працювали разом з 10-ю штурмовою бригадою окремо. Дуже, дуже гарно хлопці відпрацювали. І коли ми вже заходили якби зачищати село, це купа згорівшої техніки російської, там частини тіла, ну, тобто такі. Ще вивозили з-під обстрілів місцеве населення, яке десь не мало змоги. От запам'яталися якраз оці місцеві. Місцеві також є на Донбасі. Я не розумію, чому вони не виїжджають. Знаєте, в мене так закарбувало в пам'яті, коли мені треба було прошити рацію, адже там міняються частоти, і щоб підтримувати зв'язок, бути якби в ділі, треба замінити. І
Це треба було робити терміново, там до години часу, якраз обстріл такий серйозний був. Ну і я біжу по тому Іванівському від хати до хати, там, щоб не по відкритій місцевості. Іде жіночка з коляскою, з дитиною, то мені просто щелепа відпала. Я, ну, це десь не вкладається в розуміння. Як, і тут є проблема реально, якщо тих людей, які лишилися, ну, там, мені не то, що не шкода, там, чи ще щось, ну, це їхній вибір. А от якраз проблема дітей, які цього вибору не роблять, не мають змоги, а батьки чомусь не свідомі. Ну, а ті, що там лишаються, як ви думаєте, я ще до Київщини хочу з вами вернутися, але ті, що там лишаються, є все-таки якийсь такий певний стереотип, що більшість, хто лишається, це так звані почекуни, так, які очікують все, що якимось чином все, ну, як мінімум, з якимось таким миром на користь росіян завершиться, так, або просто тим, що ця територія буде окупована російськими військами, і вони чомусь думають, що тоді там стане безпечніше. От я також не розумію цієї логіки, але мені здається, вона десь там присутня в цих головах. Ну, я логіки теж їхньої не розумію, але в нас як мінімум два такі випадки були. Один в Бахмуті, коли розстріляли групу місцевих мирних мешканців, і Майорське, це біля Турецька, коли також, тобто фронт якби відсунувся, ми були змушені трохи відступити. І якраз в підвалі, в якому там знаходилось більше 30 місцевих мешканців, їх просто всіх розстріляли. Ну, в тому числі, я не пам'ятаю, 3 або 4 дитини. Ну, це теж не вкладається якби в здоровий глузд. І тих, чому вони лишалися, не зрозумієш. Як а з ними вдається поспілкуватися? Вони щось кажуть? Ну, так, тобто вдається, ми ж їм і допомагаємо, коли приїжджаємо в такі села, які там кілометр-два від фронту, під постійним обстрілом. Тобто ми там ділимося їжею, там хліб завжди, бо якщо якісь запаси там є, картопля чи щось, люди на цьому живуть, то, наприклад, таке як хліб, ми завжди маємо з собою якби на себе. І також, щоб комусь там допомогти. У нас випадок був, як ми були під Соледаром, то таке село Благодатне, ми звідти вивозили діда з бабою, років вже за 70. І також вони підійшли, попросили, щоб ми їх звідти евакуювали. Ну, там була динамічна ситуація по фронту, вони якби чекали. І коли дочекались до того, що прилетів снаряд просто на подвір'я, там знесло якісь господарські будівлі, вони прийшли, кажуть, можете нас. Ну, по темному з приборами нічного бачення вивозили. Ну, знаєте, така картина, яка запам'яталася, коли людина, яка і хороша сім'я, тобто там це зразу видно, де там мешкають українці і де не українці, коли дивишся на господарку. А ну, от, ти дивишся, все є, так? Все гарний чепурний будинок, там якісь завжди приміщення і там доглянути, так, доглянути, це неважливо, скільки коштів в ремонтна техніка. Так, він може бути і незаможний, але він доглянутий. І ця бабуся нас пригостила ще, бо вони тримали кури, ще щось там пригостила, каже, собі посмажити яйця. І от запам'яталося це прощання з хатою, в якій, я так розумію, вони там збудували, жили ціле життя, і ми їх вивозили звідти. Повертаючись до Київщини і того, як і завдяки чому хочеться поговорити, вдалося відігнати ворога від нашої столиці, тому що, очевидно, їхній задум з військової точки зору мав певний сенс зненацька. Одразу рухатися на Київ, причому рухатися на Київ не зі сходу, а основна частина сил, по суті, з північного заходу, так, з Білорусі вони там, і по суті ж була навіть перерізана львівська траса, оця Київ-Львів, так, по якій багато хто і евакуйовувався, і їхав, і там навіть зараз, коли їдеш, це зразу за Києвом виїжджаєш, і дивитися направо-наліво, дуже багато, деякі заправки вже відновлені, але ще видно, ну, скажімо так, наслідки того, що відбувалося в перші дні. І дуже близько ворог підібрався до Києва. По суті, це вже були селища навколо нашої столиці. І далі його вдалося зупинити раз, і потім дуже планомірно і ефективно вибивати від селища до селища. Ви самі згадували вже цей бій. Чому так? Тобто, ну, з одного боку, тактично ворог
очевидно, прийняв не найгірше рішення застати всіх зненацька. І весь світ був шокований, коли війська стояли вже навколо Києва. Але потім українці дуже ефективно і дуже швидко вибивали росіян. Дійшло до того, що їм просто довелося на весь світ брехати про цей жест доброї волі, хоча ми розуміємо, що ніколи би в житті російські очільники не пішли би на жест доброї волі, розуміючи, що в них ситуація вже навколо Києва настільки безвихідна, що це просто вона, ну, судячи з того, вона стала катастрофічною. І цей перелом, завдяки чому українському війську вдалося ефективно і швидко зробити? Ну, я думаю, саме якраз тут ворог помилився тим, що, мабуть, думали, що будуть панічні там втечі і тому подібне. Але велика кількість людей все-таки залишилась навіть на окупованих територіях тоді. І коли побачили, що українське військо якраз приймає бій, збройні сили, то активізувалося якраз і оце підпілля, яке завдавало дуже суттєвих втрат. Ворог ж просто так не відступив. Він, коли втрати неспівмірні, коли люба логістика, де би ти не їхав, і хтось тобі, тебе обстрілюють чуть не з кожної хати і з лісу, воно, відповідно, змушує на такий жест доброї волі. Тому, ну, на мою думку, це якраз оця впертість. Там 72-га бригада дуже добре себе показала, яка стримала. І, відповідно, тоді почалося це з різних сторін розтягування бої. Село такі за селом, село за селом, так. От проблема була їхня, мабуть, найбільше в логістиці, адже дуже розтягнуті були підвіз боєкомплекту і пального, без чого просто немає як працювати. А наші по цих артеріях якраз працювали дуже влучно. То в селищі знаходилась якась невелика кількість російських окупантів, ну, яка кількість, яка є. І в них, ну, по суті, не було навіть жодного контакту зі своїми резервами, і тому вдавалося це все швидко зачищати. Так, то не було підвозу навіть з села, які ми заходили, які звільняли. Там вони просто всю живність, яку могли, там людей забирали. Якраз оці були перебиті артерії постачання, і вони, тобто, будемо казати так, грабували місцеве населення. А як тепер виглядає ворог? Той, хто є на сході? Хто ці люди? Як вони взагалі діють? Те, що вони змінили тактику і міняли її впродовж цих півтори роки і навіть більше кілька разів, це ми чули від експертів, які це аналізують, від військових, від керівництва. Але от хочеться розуміти саме про людей, тому що все одно вони люди, яких нам доводиться, ну, знищувати. Ну, тактика, як ви вже казали, мінялась декілька раз. Також залежно, який підрозділ проти тебе воює на тій ділянці фронту. Нам приходилось воювати і з Вагнером, і там з їхніми славетними десантниками, і просто мобілізовані чуть не ТРО. Їхні, яких позбирали, і вони просто не розуміли, що вони там роблять. Тобто від того, проти кого ти воюєш, залежить, яка в них буде тактика. Якщо Вагнер там не шкодував людей, і в них були так по перехватах, вони їх називали зайчики, в них відсилали просто, щоб виявити позицію, щоб, наприклад, наша вогнева позиція витратила майже все БК, патрони, і тоді вже заходили ті вагнерівці, які там спеціалісти. Тобто вони 10 людей. Вони смертники були такі. Та, ну, вони повезло, якщо його поранило, і він десь там або в полон попаде, або вони потім після бою заберуть. Бо в нас така ситуація була, коли там йде 9 вагнерівців, ми їх обстрілюємо, бачимо, що там троє поранених, вони їх просто лишають, по перехватах ми чуємо, що питають, чи можна відійти, вони кажуть, ні, давайте далі, далі. Така аналогічна ситуація була, наприклад, з десантом, так, з їхніми тими десантниками, то їм після такої критичної втрати в штурмовій групі, їм давали дозвіл відходити назад. А там навіть йшло до такого, що пулемет в посадку, хто назад, в розход. Ну, це як в кіно показує, шашки на це як в кіно, але воно досить ефективно, розумієте, бо вони, тобто, він не має вибору. Людина, яка розуміє, що якщо піде назад, її точно застрілять,
вона все-таки, переборюючи там страх, чи як, рухається вперед. І, мабуть, це один з найважчих противників, з якими ми мали. Це якраз був Вагнер. Ну, на щастя, майже весь його перемололи під Бахмутом. Ви представляєте штурмову бригаду, тобто це та бригада, яка безпосередньо приймає бій. Бій на полі, як це вислів, на полі бою. Так? От у вас це якраз в такому концентрації цього вислову. Як взагалі виглядає стандартний бій, якщо ми можемо про це говорити? Як виглядає? Скільки людей бере участь? З боку України, яка однозначно, напевно, не таких методів, як вагнерівці, не застосовує. Нас, я впевнений, смертників точно не могло, навіть і думати не можемо про таке. Так, ну, на щастя, в українській армії цінують військових. І бій завжди починається з розвідки, це переважно аеророзвідка. Це ті дрони, на які якраз люди збирають, донатять. Все починається з того. І хто б не йшов у наступ, чи ворог, чи ми, завжди присутня, тобто очі в небі, які кажуть, куди йти, кажуть, що робити, бо зверху видніше. Ми працюємо з МК-19, це американський гранатомет, дальність стрільби 2 кілометри. До двох це максимум. І, тобто, нас також коригують якраз ці самі очі, які кажуть, там лівіше, правіше попали, може, додати треба. По кількості, ну... От, власне, ви ж проводите артпідготовку, я дуже перепрошую, перебуваю. От коли, в який момент приймається рішення, що вже у позиції супротивника настільки прострілені, що треба вже йти живою силою? От як це рішення взагалі? Це ж, напевно, дуже, ну, це якраз важливе рішення. Дивляться, наскільки, чи завдали втрат ворогу, чи, там, наприклад, розбили їхню позицію, артилерія. Ми працюємо, наприклад, щоб ворог не висовувався з окопів. Коли йде наша штурмова група, вона ж йде якби поверх землі, а ворог ховається в окопі. Ми цей окоп обстрілюємо, щоб не було змоги їм, якби, протиставитись на нашій штурмовій групі і дати змогу нашим воякам, щоб в цей окоп якраз туди зайти до них. Або якщо штурмує ворог, ми, тобто, відсікаємо його від наших позицій. Тобто не даємо цим вогнем, якраз не даємо, щоб він пробрався до нас. Ми багато чуємо від нашої влади зараз про те, що там будемо і додаткову зброю виготовляти, і працюємо на те, щоб нам її і наші партнери західні постачали. Чого реально бракує на фронті з того, що ви бачите за весь час перебування? Ну, реально буває деколи брак. Це якраз оцих дронів, так, які, як я вже казав, вони необхідні цьому піхотинцю. Необхідні нам, необхідні артилерії, тобто, щоб розуміти, куди ти ведеш вогонь. І, мабуть, проблема є з бронетехнікою. Ми там вже півтора року воюємо на пікапах, ну, ми їх називаємо картонні машини. Декілька згоріло, декілька розбили. Тобто, ну, попадання там з боку міни, воно ж все прошиває. Тобто, якраз оця легкоброньована навіть техніка, яка застосовується, щоб під'їхати до позиції, так? Щоб вивезти поранених. От її, на жаль, бракує ще. Вона також розхідник, це міна, на яку наїдеш, знищує. Але при тому, що знищується ця техніка, люди лишаються живі. Тому це дуже важливо. Чи є полонені там? У вас, не знаю, вони десь перебувають в конкретному місці. Як взагалі от відбувається браття в полон? Коли є полонені, їх передаються відповідні, буду казати так, органи, напевне, там є розвідка, контррозвідка, яка вже займається тим, щоб вивідати інформацію, якусь важливу для нас, про суперника, скільки їх місце знаходження. І тому подібні. Дуже різні є. Одного такого бачили, що він приїхав, каже, в нього в деревні електричества нет, і збуха, і тому подібне. Тобто, я не знаю, звідки вони його витягнули, але він, щоб ви розуміли, не розумів, що таке
наприклад, Кока-Кола, яка в банці, що відкривається, оця жестяна. Він думав, що це якийсь боєприпас. Він такий зелений був, це, здається, спрайт. І отворіть мені. Ну, тому тепер мені стає зрозуміло, звідки беруться ці люди, які біжать в ці місні штурми. Ну, так. Тому що, ну, от як, для чого йти на вірну смерть? Заради чого? А в них просто через їхню таку глобальну неосвіченість того війська. Так, але при тому і є високопрофесійні, які йдуть цільово вбивати, заробляти гроші, грабувати якраз на війні. Тобто, які воювали вже там в половині світу, і в Чечні, і в Грузії, і по Африці поїздили. Ну, тут вони там доїздились. Скажіть, будь ласка, от за весь той час, коли ви перебуваєте на східному напрямку, які зміни відбулися з точки зору сил визволення українських і з точки зору росіян? Ну, ми розуміємо, що нема вагнерів, і це всі про це кажуть, що це суттєва, суттєвий плюс для сил визволення України. Але тим не менше, які тенденції? Для чого, чому питаю, щоб ми ж завжди, знаєте, всі, хто дивиться наші ефіри, нас слухає в Ютубі, знаєте, найпопулярніше і питання, яке найбільше цікавить всіх українців, так? Просто воно вже таке настільки заїжджене, що ми його не задаємо напряму, але тим не менше, скільки це ще може тривати, так? Тому цікава ваша думка з точки зору логіки, як вона міняється, як змінюється ворог, чи відчуваєте він, що він стає слабшим, чи все ж він завжди знаходить резерви для поновлення своїх наступальних операцій, чи принаймні оборонних? Ну, дивіться, напевно, спочатку щодо вагнерів. Ну, вони не зникли там, не виїхали десь, а просто їх було вибито до тої межі, коли підрозділ не може функціонувати, бо немає ким. Це перше. Якщо порівнювати, наприклад, з минулим роком, коли ми заїхали тільки якраз на східний напрямок, ну, це просто була тотальна перевага в артилерії. Якщо в нашу сторону летіло там 10 снарядів, то від нас летів один. Ти просто сидиш і рахуєш, скільки цих прильотів є. Зараз ситуація веселіша, зараз є паритет, деколи навіть є перевага в нас. Ну, це все теж залежить від напрямку, куди треба підсилити і тому подібне. Але оце тішить, що є підтримка артилерії, що тобто ми розуміємо, що оцей наступ можна зупинити ще на підходах. Що не треба буде піхотинцям нашим вступати в стрілецький бій. А можемо, бо, наприклад, під Соледаром був раз такий випадок, що найбільший калібр, який був, це був наш 40-й калібр цього автоматичного гранатомета. От тоді, якби не переливки, бо більше нічим не зупиниш, а пруть вони, як ми вже говорили, просто масою. Тому, щоб виграти цю війну, це, звичайно, треба мати перевагу. На жаль, цієї переваги ще нема в повітрі, на що ми надіємося, бо теж авіація – це трохи страшна штука. Перше прилітає, а потім чуєш гул. От. Тому, щоб була перемога, звичайно, має бути побільше озброєння, мотивації, якби нам і так вистачає, але треба мати чим воювати. А звідки от мотивація береться? Який бойовий дух тих хлопців, які вже там от стільки часу? Ну, знаєте, мені, по-перше, напевно, в цьому повезло, що в нас підрозділ такий. Ми зайшли тим підрозділом, яким були в добровольчому формуванні, і так разом воюємо. Люди всі там націоналісти, які мотивовані, які розуміють, для чого вони прийшли, і що просто так ця війна не закінчиться. Тобто тут або перемога, або окупація. А окупація, напевне, гірше, ніж війна. Там в мене мама народилася на Сибірі. Дідо і баба були виселені, діда брат загинув в УПА. Я прекрасно з історії своєї родини розумію, чим воно може закінчитись. Щоб в мене там 6 похресників. Я розумію, що щоб ці діти росли нормально,
мали змогу ходити до школи, ми мусимо там воювати. А як підтримують військові свій бойовий дух? От що робите? Є якісь жарти взагалі є на фронті для цього місця? На фронті жарти – це чорний гумор переважно. Тобто ми, якщо так можна сказати, сміємося там зі смерті і тому подібне. Є такі випадки, в нас є історія про хамон. Ми коли були ще в Києві, нам волонтери з Іспанії, здається, передали хамон. І пішла інформація, каже, їдете на навчання в Британію. Хлопці, треба спортивні костюми і за там 3 дні їдете в Британію. Ну і ми треба той хамон з'їсти, з собою точно не повеземо. З'їли ми той хамон і на другий день нам приходить інша вказівка, каже, за 2 дні їдете на Донбас. Ми такі, ясно. Ну то позбирались, поїхали, все гаразд. І перший етап війни нам так... Була змога, що ми виїжджали на пікапах. Просто на пікапі зверху стояла оця турель, стояв наш гранатомет, ми були більш мобільні, виїжджали, відстріляли, від'їхали. Знову нам дають ціль, ми під'їжджаємо, стріляємо. І у нас з'явився ще один хамон, ми його з'їли і перейшли в більш позиційну, тобто ми почали рити окопи, бліндажі, і вже якби не такі мобільні, і живемо під землею, зариваємося чим поглибше. І хлопці навіть склали пісню, і там закінчення я цілої не пам'ятаю, що є «Вже рік ми на Донбасі, вбиваємо…» Можна на ютубі казати? Нічого. Хамон в нас є в запасі, його ми не їмо. І в нас дійсно є третій хамон, який ми вже возимо, напевне, місяців 9. І просто куди би ми не переїжджали, він там у нас стоїть запакований, але його ми не розкриваємо, бо не знаю, що там може бути далі. Ви сказали про таке велике і, я так розумію, дуже міцне братерство. У вашій бранді ще з Київщини, ви переїхали на Схід, зараз, ну, багато націоналістів разом з вами в вашому оточенні. А я хочу вас запитати, чи думаєте ви про те, яким буде ваше життя після перемоги? Деколи заходять такі розмови, тобто ми спілкуємося, хто би чим хотів займатися, в когось там є в нас бармен, в нього позивний, через те, що він працював барменом, він там хоче відкрити паб. Але, мабуть, всі хочуть в перший там час після війни просто відпочити, можливо, десь навіть поїхати на море, відіспатися, бо по-різному воно буває. Там, працювали ми в Бахмуті, ми спали там по 3 години в добу, і таких 10 діб, і ти просто вже потім ходиш як зомбі. Якщо взяти, що це був лютий, і холодно, і я вже мовчу про умови, які там можуть бути для спання. Умови завжди, знаєте, різні. Є, що ти живеш в підвалі, це класно. Є, що ти, так як ми зараз, живемо в бліндажі, який самі собі збудували. Тобто майже кожен, напевно, військовий після війни може бути будівельником. Тобто починаючи від щось вирити, збудувати, це взагалі без проблем. Зараз проблема миші. От миші просто лізуть на тепло, і це вони їдять все, що можна, навіть екіпіровку, там бронежилет погризуть тобі, ще щось. У нас одного хлопчину за палець вкусила. Ну тобто, а ти ж коли спав, це взагалі можна, просинаєшся від того, що тобі миша вкусила за палець. І чому вас про це питаю? Тому що, ну, все-таки у вас є досвід і політичної, в тому числі, діяльності. Ми всі прекрасно розуміємо, що дуже важливим буде, і цього не треба боятися, так? Про це треба, навпаки, цього треба очікувати, що військові, які були на фронті, повернуться до цивільного життя, і їхня інтеграція в цивільне життя має бути якнайбільш широкою. Не просто вони мають приїхати і тут відбувати. От ми знаємо приклад, і мені здається, це не найгірший приклад того самого Ізраїлю, де очільники країни вже там просто роками, дивишся їхню біографію, вони там були спецпризначенцями в війнах Ізраїлю на Близькому Сході в 73-66 роках. Тобто там, по суті, країною і елітою країни стали колишні військові.
Як ви бачите цю ситуацію в Україні? Тому що я, ну, тому що це важливо насправді, бо ці люди розуміють, як ви, як ваші побратими, от ви справді розумієте цінність тої держави. Якраз, і важливість. Якраз це хотів сказати, що, ну, напевне, там найбільше розуміється це цінність держави. Розумієш, яке життя було до того, яке є зараз. І хочеться, щоб не повернутися навіть до мирного життя, а хочеться, щоб ця держава, яка зараз вистояла, яка переможе обов'язково в цій війні, була набагато кращою, чим вона була до війни. Що це, мабуть, якийсь шанс, щоб наша держава дійсно була великою і могутньою. Мені здається, що для наших політиків, чинних українських, безособово, без імен, насправді мені здається, що вони як завжди спробують скористатися. Ну, знаєте, коли от там... Як цього не допустити, знаєте, щоб ми не повернулися до тих всіх. Може, навіть людина не хотіла йти в ту політику, але коли ти дивишся там оці скандали там, з гуманітарною допомогою, з якимись закупівлями, ну, я не скажу, що там прикро якось, чи там опускаються руки, просто хочеться щось робити. І ти розумієш, що ти, ну, не можеш розірватися на дві, що в тебе є зараз тут важливіший ворог, але дуже хотілося б від суспільства, щоб воно більше реагувало на ті всі речі. Тобто, бо, знаєш, коли зранку ти просинаєшся і п'єш каву в окопі, наприклад, і там включаєш на півгодини Starlink, щоб якусь інформацію, чи то по бою, чи таку навіть прочитати щось. Мене, наприклад, особисто тішить, коли я бачу там своїх знайомих, ще когось, хто запостив, що він якийсь донат зробив. У мене, між іншим, коли поганий настрій, я теж просто доначу, і воно якось само собою веселіше стає. А от за тим, що у Львові відбувається в політичному житті, вдається стежити? Взагалі цікаво це? Тому що ви мали справді активну політичну діяльність? Не завжди цікаво, скажу так, як є. Тобто, коли ти втомлений, приїхав, там помився раз за 5 днів, не горить тобі. Але коли якісь такі разючі, коли, ще раз повторюсь, якісь скандали там, з якимось весіллям чи ще щось, воно доходить, так чи інакше. Зачіпає. Та. Угу. Тобто, політика як така, ну, вона зараз і толком не ведеться. Це більше ми бачимо на таких поганих прикладах. Не знаю чому, коли все добре, то все добре, дивимося. І люди допомагають, ну, але воно також піднімає настрій. Тобто, коли ти бачиш, що ти не один, ну, не воно тобі одному треба. Реально ті люди, які є вдома, там, діти плетуть сітки, там, ще, ну, не обов'язково тільки там донатити, можна багато якоїсь справи. Окопні свічки, ну, ми зараз суто ними палимо. Тобто в нас на добу йде там 6 свічок, і ми підтримуємо там більш-менш комфортну температуру, бо розпалити щось більше – це відповідно побачить твою позицію. І коли побачить твою позицію, то скоріше цього її не буде. Тому стараємося так. І ці речі дуже потрібні. І відчувається якраз підтримка. А як відбувається комунікація от Свободівського товариства? Тому що справді знаємо, що багато хто на фронті перебуває, партія заявила про зупинку політичної діяльності, тобто якихось окремих зібрань, якихось нарад, їх немає взагалі. Де Олег Тягнибок? Олег Тягнибок там, від початку війни, він мобілізувався, майор Збройних сил. Мав таку можливість бачитись з ним і на Сході. Тобто, звичайно, що є якісь чати, якісь групи, де ми спілкуємося між собою, можливо, комусь потрібна якась допомога. І там же і приблизно знаємо, хто де, і в цьому прифронтовому місті можна зустрітися, там, попити чаю і потішитись, хто ще з нас десь тут є. Свободівців, направду, дуже багато в різних бригадах. І це дійсно задоволення, коли ти когось зустрінеш і поспілкуєшся. Людину, з якою там, я, наприклад, воював в 2014 році,
І тут під Бахмутом я дивлюсь, а це зустрілися тут. Як вам Львів? От ви кілька днів перебуваєте тут. Як вам атмосфера взагалі, яка в місті панує? По-перше, за декілька днів тяжко переключитися. Ти коли приїжджаєш, воно все незвично. Тобто, якщо, наприклад, там, де ми коли приїжджаємо з бойових мешкаємо, там перше чути вибух, потім включається сирена. Там навпаки йде оповіщення. То тут перше сирена, а потім, можливо, якщо... І потім ще всі в телеграмах сидять. Ракета над Хмельницькою областю, ракета над Тернопільською. Не йдемо в укриття. А вже коли у Львівській, всі починають... Так, тут є час, там все навпаки. Я прекрасно, і хлопці прекрасно розуміють, що життя продовжується. Так, це ок святкувати день народження, це ок навіть одружуватись, але це все має бути десь в міру. Тобто, коли це є в міру, коли це без там надмірного пафосу і витрачання Бог знає яких коштів, коли там реально чогось бракує, це нормально, життя продовжується і його треба жити, бо воно є одне. Але треба десь мати міру. Я чому питаю, бо ось ця така, знаєте, якась... Теза про те, що фортеця Львів, це навіть можна сказати, що це і ПСО, про це теж говорили, що це спеціально запущено, щоб так вважали, знову ж таки роз'єднували країну. Одні кажуть, що у Львові набагато легше, тут і тривог от зараз вже якийсь час не було, і не прилітає так часто, і в принципі всі собі ходять, розважаються. Але це не так, тому що ми бачимо, як у Львові... кладовище, де ховають тих, хто з фронту, кого привозять, як воно росте просто щоденно. Як от до цього ставитися, як з цим боротися і яке є відчуття ось цього, знаєте, різних частин України там на фронті? Я також заходив на Марсове поле, там багато друзів, які вже, на жаль, не з нами. І це по кожному населеному пункті там, Львівської області, там, по Україні. Тобто десь такі розмови, це я також впевнений, що це російський вкид протиставити якісь частини держави іншій, протиставити військових цивільним. Тобто, що от ми там в болоті, ви тут в чистоті. Росія розуміє, що в відвертій війні їм не перемогти, а от такими підлими методами, розколюванням суспільства, і, мабуть, якщо дивитись в історію, так завжди і закінчувалось, коли Росія мала перемогу, це була якась зрада, якісь протиставлення частини, кого вони перетягували до себе українців. Тому треба з холодним розумом до цього всього, треба аналізувати, дивитись, звідки ця інформація. У нас дуже проблема, що появляється якийсь допис в Фейсбуці з якоїсь незрозумілої групи, і всі це постять, і там вітають когось, от недавно дивився, вітають когось з весіллям, бо солдат без ноги, а потім виходить, що це росіяни. Москалі якусь фотографію стягнули, закинули, і всі вітають. Нема цієї свідомості інформаційної, на жаль, в людей. І, мабуть, через то є у цих багато конфліктів. А от я, до речі, подумав, можливо, нам є сенс, от цікава ваша думка. Коли нас намагаються роз'єднати інформаційними операціями, що, от, мовляв, в той час, коли там в Харкові щодві години умовно повітряна тривога, а от Львів чи там Ужгород живе зовсім іншим життям, можливо, нам навпаки треба говорити про те, що дивіться, в нас Київ був на півоточенні, а зараз кажуть, що з вересня місяця в Києві такі корки, яких не було ніколи до війни. У Львові те саме. Тобто, можливо, це якраз ознака тої і сили нашої держави, що незважаючи на атаку, потужна армія, потужної матеріально забезпеченої в першу чергу, та із безмежним людським резервом, порівняно, мені здається, ми не просто стояли, ми в одній частині країни ведемо війну, в іншій частині країни продовжуємо жити, розвивати економіку. Це ж якраз може бути ознакою потужності України, а не тої слабкості, яку нам намагаються нав'язати росіяни, роз'єднавши таким чином. Як ви думаєте, така контрпропаганда? Якраз це вкид,
вкид російський, який точно працює проти нашої перемоги. Об'єднане суспільство, яке дійсно показало це березень 22-го року, коли ми взагалі не були готові. Тобто зараз нас люди знають, що робити. Нас люди досвідчені багато. Зараз вже є простіше. Мабуть, тому десь і є можливість закинути таку інформацію, якщо до того це просто не сприймалось, бо всі були зайняті саме боротьбою цією, то зараз десь є ґрунт відповідний на такі закиди. Що в армії думають про нашу перемогу? Якою вона має бути? Що це має бути, що ми назвемо перемогою? Тому що зрозуміло, що якоїсь там, знаєте, такої величезної радості після того всього, що ми пережили, навряд чи ми відчуємо. Ну, значно буде полегшення. Але от що ми назвемо перемогою, це теж зараз таке доволі питання, яке піднімається в суспільстві. Тому що від влади чуємо, що це лише кордони 91-го року, які мають бути звільнені, які ворог або покине, або ми його відсунемо. Ну, це однозначно, що, тобто, перш за все, треба території, але для мене особисто, наприклад, перемога буде – це розвал Росії в такому вигляді, в якому вона є зараз. Бо навіть якщо ми вийдемо, там, умовно, за півроку на межі 91-го, ніхто не гарантує, що там за 5 років у нас знову почнеться війна. Ми вже замороження конфлікту раз мали, тобто я воював 14-15 рік. Потім було умовно затишшя. Росія, на відміну від нас, готувалася більш інтенсивно, накопичувала сили. Тому перемога – це однозначно для мене розвал Росії, щоб за 5 років знову не йти воювати і там не воювали наші діти. А якщо не розвалиться? Ну, тобто це ж такі процеси, які залежать і від нас, але не лише від нас. От як ми маємо, як наша держава має розвиватися, от безвідносно того, що відбувається в Росії. Тому що, ну, є ймовірність того, що ми можемо вийти і маємо вийти на кордони 91-го року, але влада в Росії якимось чином стабілізується, збережеться. Ну, вони і так зараз консервуються і закриваються від зовнішнього світу. Для них це не є чимось таким страшним, та? Так звана кореїзація Росії, так? Північна кореїзація, це важливо, так? Відзначити. Тобто мені здається, що для їхнього панівного класу нічого страшного в цьому не буде, якщо вони будуть такими світовими ізгоями на кшталт того самого Ірану. Вони вже і так майже такими самими є, так, Північної Кореї. І от буде така, знаєте, в нас на кордоні величезна ракова пухлина всього світу. Ну, для того, щоб ми почували навіть себе в відносній безпеці, у нас буде після завершення війни одна з найсильніших армій в світі, і треба продовжувати в тому дусі працювати. Тобто це має бути мілітаризація суспільства, навіть, для прикладу, той самий Ізраїль. Вони готові, тобто, і ми маємо бути готові до такого сценарію, що Росія не розвалиться, і ми будемо мати далі сусіда, який може в будь-який момент на нас напасти. Відповідно до того треба бути готовим. Дякуємо за вашу віру і вміння давати впевненість в завтрашньому дні. От мені, знаєте, якось поспілкувалися з вами і справді набагато спокійніше стало. Я дивлюся за вашою спиною, ця табличка зі свинособаки, ласкаво просимо до пекла. І ми знаємо, хто зустрічає перших. Так, першим цих свинособак. Дякуємо. Від деяких слів мені, чесно, хотілося чомусь плакати. Якось дуже сумно, як ви це все розповідаєте з посмішкою і з такою легкістю. Тому що це зовсім не легкі речі, зовсім не прості. Ми справді вдячні вам за те, що ви робите. Бажаємо, щоб все було добре і щоб вас Бог оберігав далі, тому що ви далі туди повертаєтеся. Микола Зінько, штурмова 5-та бригада Збройних сил України. І сподіваємося, що краще. Наступні рази будемо про політику говорити, про життя. Дуже дякую вам. Це був проект «Говорить Великий Лів» спецінтерв'ю. Якщо вам все сподобалося, розмова була цікава. Нам, мені особисто дуже сподобалось. Якщо у вас таке саме враження, невеличке прохання, лайк, підписка, можливо, коментар.
І очікуйте нових цікавих гостей на нашому YouTube-каналі.